Ви натворили! Чмо ти, блядь? Сука така. Вонюча. Воно вирішає. Далі ми бачимо теж людину, як підійдуть. Палають вогни попереду. О, там щось таке. Зараз ми підійдемо туди поближче і вже будемо бачити, що там відбувається. Це Національний банк України. Да, ми подивимося проламані каски. Там ще одна швидка допомога. Вон люди також лежать. Бачимо дуже багато крові. Присягу назвали націю України, ви зрадили свою націю. Захищаєте бомбі. Беркут пройшов Грушевського. Беркут зайшов на барикади Грушевського. Зараз іде бій. О, Господи. Я радію тільки тільки через одне, через те, що у нас там є камера на Грушевського, і вона сама показує. Я питаю вам, де, яка територія ваша? Наша територія. Наша офіс це спільне бачення, намет спільне бачення стоїть на Майдані. А територія наша та, де найгарячіше і найцікавіше, і де треба показати те, що відбувається, заради того, щоб люди мали повну інформацію. Так, ми, наприклад, були в Маріїнському парку до протистояння, і там ми відзняли людей із бруківкою, там ми відзняли людей із палицями, там ми бачили людей із коктейлями Молотовим, із арматурою. Бачили такі загони людей, які наносили собі таке маркування біло-червоною стрічкою і скотчем для того, щоб одне одного розрізняти в бійці. І все це ми бачили в Маріїнському парку.
Тобто зрозуміло, що в Маріїнському парку до сьогоднішнього дня велися приготування. Ну, спитаю. Це, я не знаю, в мене є здогадка, але я спитаю. Скажіть, будь ласка, ви зарані не приїхали? Можна вас показати в нізя? Алло. Хорошо. Хорошо, не будемо показувати. Ми бачимо киян. Шановні кияни, я вас не закликала, але я бачу, що ви... Я горда за вас, я бачу, що з'явилися автівки, які приїхали за пораненими сюди. І, чесно, мені трошки хочеться плакати, тому що це дуже зворушливо, що приїхали люди, які справа зараз знаходиться в суді, можливо, через Автомайдан. Але вони тут, і вони тут заради того, щоб забрати поранених. А ми можемо залізти на цей грузовичок і подивитися, як воно все виглядає згори. Давай ти потримаєш, тільки воно отак от окремо. Ця штука окремо. Ага. Ні, ну окремо. Ну, так, я взяв. Так, вибачай. Вибачай, ну. Дякую. Давай, ну що, полізеш зі мною роздивлятися на всі боки? От так, бачите, людина стає журналістом. У нас знайомиться з дівчиною в парку. Нічого такого, але допомагає вести трансляцію. Ну дивіться, що ми зараз бачимо. Ми зараз вилізли на автівку, так само, як і... Добре, давай. Іро, ну давай. Тримай. Бачимо жіночок, які ведуть агітацію. Значить, це ми стрімимо, так би мовити, барикаду з боку метро Арсенальна. Чесно кажучи, я не розумію, чому у нас вбавилися глядачів, бо мені кажуть, що на часто велике протистояння, але... Бачимо людей. Понятно. А де іменно зараз боїться? Інститутська Грушевського. Інститутська Грушевського, так. Давай. Ми зараз підемо. Короче, дзвонили у мене там знайомі, так? Угу. Походу там жінка, яка в неї родичі в Бердіку. Угу. Каже, ми стоїмо вдалині. Угу. Вдалині. А впереді стоїть російський Бердік. Угу. Російський Бердік. Ну так, от підтверджується, чи поновлюються чутки. Про те, що Беркут, який тут працює, він зараз. Дзвонять мені, так, і знайомий, що у Беркуті працює, так. Ми, каже, стоїмо в Талині. Угу. А отуто на передовій всі російські Беркут. Зрозуміло. Ну, тобто наразі тут що у нас відбувається? У нас відбуваються жовтовні кияни, які приїздять заради того, щоб забрати поранених. Люди, які охороняють цей приїзд, і бійка зі сторони інститутської. Я думаю, зараз ми підемо в сторону інститутської. Тому зараз ми підемо в бік інститутської і опинимося за спинами беркутів, які нападають на Майдан. І знову таке щось на трасі буде, що я другий раз показую це протистояння з невластивого мені боку. Але так не так сталося, кажете, як гадалося. Добре, ми тут теж не дивилися. Тримай, ти тримай. Це тільки дядько. Тут можемо зіскочити. Тримай.
Почекай, ну. Давай. Так, тримай.